не устает напоминать о сотрудничестве с МВФ, Национальный банк. Впрочем, звучит это как глаз вопиющего в пустыне. Уже полгода главная тема в украинской политике, по большому счету, не меняется. Пенсионная и земельная реформы, дискуссия о полномочиях антикоррупционного бюро, большая приватизация, о которой спорят все, но дать старт ей не решается никто. Без этого всего денег от МВФ для Украины не будет. И вот на этой неделе в Нацбанке заговорили об угрозах в случае реализации именно такого бестраншевого сценария. Со ссылкой на отчет о финансовой стабильности СМИ распространили заявление о том, что срыв программы сотрудничества с фондом приведет к трудностям с выплатами по внешнему долгу и создаст риск новой девальвации гривни. Согласитесь, звучит это все пугающе. А что конкретно имели в виду в Нацбанке и насколько велика эта угроза, давайте узнаем у Дмитрия Сологуба, замглавы Национального банка Украины. Он сейчас на связи с нами. Дмитрий, приветствую. Скажите, что означают вот эти слова об угрозе девальвации? Все-таки журналисты ссылаются на именно отчет Нацбанка. Действительно, без сотрудничества с МВФ Украина опять окажется вот в таких вот жестких условиях? Цей звіт про фінансову стабільність, він завжди говорить про ризики. Тобто це ризик, це не є якимось таким сценарієм, який відбудеться 100%. Це є ризик, і так ми про це говоримо, тому що ми бачимо, що економіка поступово відновлюється після кризи, зростає ВВП, знижується інфляція, більш-менш стабільна ситуація на валютному ринку, але з іншого є і ризики, і вони пов'язані зі зростанням виплат за державним боргом, починаючи з 2019 року. І тому співпраця з МВФ важлива не тільки як гроші, які допоможуть це зробити, але також як сигнал для іноземних інвесторів, там і прямих, і портфельних, для того, щоб співпрацювати з Україною. Хорошо, если говорить об этих выплатах по внешнему долгу, вот о какой конкретно сумме идет сейчас речь? Например, за ближайшие несколько лет сколько должна будет выплатить Украина? Ну, якщо рахувати тільки зовнішні запозичення Міністерства фінансів, то і виплати за запозиченнями, тобто за єврооблігаціями, за кредитами МВФ, то наступного року, наскільки я пам'ятаю, ця сума там, вона біля 2 мільярдів доларів і десь на 2019 біля 5 чи 6 мільярдів доларів. Тобто, ну так, ці суми достатньо значні, але ми бачимо зараз, що в нас є резерви Національного банку і складають майже 18 мільярдів доларів. У нас програма МВФ, вона все ще передбачає виділення Україні 8 мільярдів доларів. Також Україна продовжує співпрацю з Європейською комісією і до кінця цього року, якщо будуть виконані умови, Україна отримує 700 мільйонів доларів. Також співробітництво з Мировим банком, Світовим банком. Банком також відбувається, вони якраз таку п'ятирічну стратегію затвердили щодо України. Тобто, як ми вважаємо, що ці виплати, їх покриття, це буде така комбінація, вони будуть покриватися за рахунок, з одного боку, нових зовнішніх запозичень, тобто рефінансування так зване, з іншого боку, оцих коштів від МВФ та інших міжнародних фінансових організацій, які Україна повинна отримати. Спасибо. Дмитрий Сологуб, зам главы Национального банка Украины, отвечал на мои вопросы.